Зараз трошки побути на паузі, тому що в нас на зв'язку Олександра Булана. Це аналітик Українського центру європейської політики, кандидат економічних наук. Пані Олександро, доброго вечора. Доброго вечора. Ви знаєте, я дуже хотів поговорити з вами про економічну готовність до вступу до ЄС, але так вийшло, що ви потрапили трошки під роздачу з Орбаном, так? А ви бачите, що ми маємо великі проблеми постійно з тим, що Баба Яга проти. Скажіть, наскільки зараз Євросоюз видозмінюється, керівництво Євросоюзу, для того, щоб вирішити цю проблему? Ну, вже поставило питання про те, щоб одна країна не мала такого права в вето. Ну, тобто, Орбана треба долати. Ви бачите якісь, скажімо так, лакмусові папірці, які би про це могли підтвердити? Ну, на інституційному рівні, щоб Європейський Союз міг так долати право вето, тобто треба змінювати взагалі принцип голосування в Європейському Союзі, відходити від одностайності і переходити до питання кваліфікованої більшості, да, прийняття рішення. Але це дуже непросте питання, оскільки дуже багато країн, не тільки Угорщини, з цим не погоджуються. І, в принципі, щоб таке запровадити інший спосіб голосування, Європейському Союзу доведеться дуже сильно змінити взагалі свої установчі документи, договори про існування Європейського Союзу. Тому це не так просто. Тобто тут питання з Орбаном – це питання політичного, наскільки Євросоюз знайде ті важелі, ну, країни Євросоюзу, а також Єврокомісія знайдуть ті важелі, щоб тиснути на Орбана і щоб переконати його не порушувати єдності Європейського Союзу. Ну, і тут насправді від України не так багато в цей момент саме щось залежить перед груднем. Ми не так багато можемо що зробити. Ну, тоді ще одне питання. Ну, ми зачепили те, що і Австрія каже, ну, не треба давати якісь преференції Україні перед країнами Балкан. І ми бачимо, що у нас постійно додається список вимог. І зараз ще додалося і розмінування в тому числі. Ми, коли були мирною країною, у нас не дуже вдалося увійти на той момент у Євросоюз. А тепер, наскільки те, що ми перебуваємо у війні, і те, що ми дуже довго, на даний момент для багатьох європейців це країна тотального катаклізму, країна з величезною кількістю замінованих земель, зі знищеними лісами, з взірваною дамбою, де зникло ціле величезне водосховище. Ну, тобто, проблемною країною, наскільки це нам може зараз завадити для того, щоб нам зробили крок назустріч? Насправді тут неоднозначний процес, тому що якраз через те, що почалася війна, ми отримали можливість взагалі розглядати, Євросоюз почав нас розглядати як кандидата, надав нам статус кандидата, і ми зараз опинилися в тій точці, де ми зараз є, коли обговорюється питання відкриття переговорів про вступ до ЄС. І якби не було війни, то я думаю, що нам би ще знадобилось років 10, щоб дійти до цієї точки, щонайменше. І насправді те, про що говорить Австрія, тобто ситуація з Україною, те, що активізувалося питання кандидатства для України, активізувало і питання Західних Балкан. Там також процес дуже прискорився. Відкрили минулого року переговори з Македонією і Албанією, отримала статус кандидата Боснія і Герцеговина. Тобто, насправді, Україна дуже позитивно вже вплинула на ситуацію, яка відбувається на Західних Балканах, їхнього просування до ЄС. Тому окрім того, варто сказати, що і населення більшості країн ЄС підтримує зараз нову хвилю розширення, тобто вони підтримують розширення ЄС. Тобто це не в усіх країнах, але в більшості країнах ЄС, чого не спостерігалося ще кілька років тому. Тобто Україна стала таким каталізатором, який показав, що ЄС, він важливий і важливо його продовжувати, поглиблювати його геополітичну роль через політику розширення. Тому насправді тут більше якби позитив, ну, не те, щоб війна зіграла позитивну роль, але ситуація, яка в якій опинилась Україна і співчуття до України, вона каталізувала процеси і прискорила процеси щодо питань розширення. Безумовно, коли мова буде заходити, що пані Олександро, позитивну роль теж вирішило. Вони раптом згадали про те, що у них є питання безпеки.
Вони майже 100 років не знали війни, у них було все добре. І якщо так прокинути, всі у них були два катаклізми: в 56-му році Будапешт і в 68-му році Прага. Раптом зараз вони починають говорити про те, що ППО повинно бути і у Варшаві, і все, тому що мати такого божевільного сусіда, мати таку мавпу з величезними гранатами в руках, треба оглядатись. Я думаю, що навіть за це вони нам мають бути дуже вдячні і із вдячністю нас покликати до себе. Ну, з вдячністю, ви розумієте, Євросоюз – це не тільки про безпекові і геополітичні питання, це також і про економіку. І тут саме річ в тому, що щоб функціонувати в єдиному ринку, Україна має відповідати тим вимогам і тим правилам, імплементувати європейське законодавство і працювати якби так само, як і працює європейський бізнес, да, щоб користуватися перевагами єдиного ринку. І Україна ще не готова до цього, тобто це займе певний час, щоб нам імплементувати це законодавство і підготуватися. І тут, звичайно, війна відіграє свою руйнівну роль, безумовно. Економіку вона не посилює. І тут, безумовно, через війну наш шлях буде складнішим. Да? Тобто економіці буде інтегруватися складніше, оскільки, окрім подолання військових викликів, нашому бізнесу доведеться ще й адаптовуватися до, можливо, в дечому більш строгих і більш складних правилах ЄС. Дякуємо вам щиро, дякуємо за те, що були з нами в цей вечір. Гарної вам спокійної мирної ночі, а ми, якщо ви дозволите, продовжимо тут в студії пана